Квітень зазвичай чи не найпопулярніший місяць для подорожей. Проте не цього року. Таким пустим Мукачево та й Закарпаття загалом не пригадує жоден екскурсовод. Туризм буквально завмер. Туризм – це не лише відвідини гарних місць, це ще й транспортне сполучення, готелі, ресторани, термальні басейни. Наразі це все не функціонує. У зв'язку з запровадженими карантинними обмеженнями, наш край, який у період цвітіння сакур був одним з найпопулярніших для відвідин, несе збитки. Такі напрями, як туроперейтинг, турагенції, екскурсоводи, трансфер, він пішов не тільки в нуль, а й в мінус. Як жартівливо говорять, ми тепер зрівнялися по туристичним трендам і потокам із основними містами, такими як Венеція, Мілан, Париж. У нас тепер однакова кількість туристів – нуль. Свої збитки потрохи підраховують фахівці туристичного супроводу. Зазвичай у квітні неможливо було знайти вільного екскурсовода. Бронювали їх на кілька місяців вперед. Наразі ж усі без роботи. В асоціації зараз більше 50 екскурсоводів. Навіть якщо брати мінімальну там в об'єктову десь вартість екскурсії, це 600 гривень, невеличкий об'ємчик пару годин, максимально це 1500 за день, то навіть якщо ми будемо мінімальною сумою рахувати, то 7 днів шкільних канікул, кінець березня, сумарно, якщо взяти десь квітневий період, там також десь вийде 10 днів плюс травневі. До запровадження карантинних заходів Сергій працював в одному з найвідоміших санаторних комплексів краю. Наразі робота там так само заумерла. Хоча каже, що лікувально-санаторні заклади мають більше шансів на швидке посткарантинне відновлення, адже цей вид відпочинку більше підтримує держава. Санаторна галузь, звичайно, якраз ось буде відновлюватися, я думаю, на мою думку, відразу після закінчення періоду якраз ось саме карантину, але все, що буде впливати, звичайно, і державна підтримка. Багато є відомчих якраз ось санаторіїв, санаторно-курортних оздоровчих закладів. Якщо буде держава давати людям путівки на оздоровлення, ось працівникам у сфері, держсфері, їхнім членам, їхнім сімей та родинам, то вони, звичайно, якраз ось такі санаторії будуть приїжджати як одні з перших на відпочинок на Закарпаття. Також, відповідно, звичайно, путівки в інші заклади оздоровлення. Нелегко зараз і працівникам готельного бізнесу. Їх в кращому випадку відправили у відпустки за свій рахунок, в гіршому – звільнили. Припинили функціонування готелі, звільнені були люди, але саме приміщення збереглося, то, наприклад, ресторани перейшли багато хто в кейтерінг або продаж на дистанцію. Це допомагає хоча б вийти в нулі по електроенергії чи комунальним послугам, ну і забезпечити роботу, щоб функціонували самі працівники. Разом з тим, туризмознавці наголошують, криза в закарпатському туризмі почалася не навесні 2020. Можливо, завдяки теперішнім негативним явищам галузі вдасться трохи очиститися. На що ми розраховуємо, що залишаться кращі кадри, кращі ті, хто не тільки віддає як остаточний принцип на туризм, а нарешті, я думаю, що Закарпатська обласна рада викине туризм із стратегічної галузі і забуде про нього, виділить інші галузі, на які реально йдуть гроші, це агропромисловий комплекс, це логістика, а туризм без допомоги державних бюджетних органів, де були масові крадіжки, розкрадання з фестивалів, із на різні атракції, перестане цікавити бюрократів і корупціонерів. Шукають позитивні моменти в цій ситуації і екскурсоводи. Є час для самовдосконалення працівників всієї туристичної галузі. Що приємно, деякі з колег освоюють нові цифрові інструменти, освоюють онлайн-екскурсії. Можемо на просторах соціальних мереж навіть їх знайти окремі і тури, і екскурсії. Ну і десь собі напланувати, коли ми приїдемо і коли ми поїздимо по окремих куточках нашого краю. Наразі важко щось прогнозувати, але, на думку Федора Шандора, теперішні події суттєво почистять галузь відсотків приблизно на 70, що, на його переконання, лише піде їй на користь. В готельно-ресторанному і в туроперейтингу ми думаємо, що буде красива середина, це до 60% залишить цю справу.
перейдуть в якісь інші форми. До речі, так само постраждає і оренда на околицях, тому що багато підприємців зрозуміють, що можна працювати і без офісів, і дистанційно. Так? Це буде позитив і економія на цьому. А також у тих, хто залишиться, з'явиться нове чек-ін момент. Це кейтерінг, це доставка їжі дистанційно. До літа туризму навряд чи вдасться оговтатися. За прогнозами експертів, швидше зими 2021 року цього не станеться.